16 травня у Запоріжжі святкують День вишиванки. Ми запитали у містян, скільки коштує їхнє вбрання та що воно символізує для них. Це вишиванка свіженька. Я її в лютому придбала на Закарпатті. Ми відпочивали з нашим колективом в Орохті. І в мене було така мрія купити там обов'язково щось на згадку. Коштує вона 1000 гривень. В мене вже 2 плаття і 2 вишиванки. Я вже слідкую давно за вишиванками і перші свої вишиванки придбала в Дніпропетровську. Моя вишиванка куплена у Львові, в етнічному магазині в центрі Львова. Скільки така коштує? 4000. Чому саме її придбали? Тому що цей колір мені подобається. Колір, ви ж зрозуміли, це військового, так сказати, вбрання пікселя. Це подільський орнамент. Да, оці квіти. Оце більше середня частина України. Цю вишиванку мені подарував мій чоловік на Новий рік. Я дуже хотіла. І ось я її вперше сьогодні оділа. І ще в мене сьогодні все на день народження, тому в мене подвійний привід. Оці трояндочки – це наш запорізький регіон. Це був подарунок від моїх батьків мені на день народження, тому я не знаю вартості цієї вишиванки. Це код ідентичності нашої нації. Це свято. Я вважаю, що я не святкувала, бо такої традиції в моїй сім'ї не було. Але я вважаю, що це великий провтик. Цю вишиванку я придбала в місті Запоріжжя. Вона коштує не так дорого, десь порядка до 1000 гривень. Ну і сподобався сам орнамент. Був такий настрій патріотичний. Мені захотілося, щоб в мене була вишиванка, тому що моя вишиванка, на жаль, залишилась вдома. До повномасштабного вторгнення це були більш яскраві свята. Ми громадою зустрічалися на площі і святкували, співали пісні. У нас був концерт.